Годинник на стіні лічив хвилини. Софійка подивилась лише його мить. Ця розповідь не тільки для дитини, вона й дорослого чогось навчить. Людині чесні мають приклад діти, а добрі діти – радість для батьків. Ми всі в цей світ покликані служити, там не Господь поставити сподів. Служити там, де є лише потреба, таких як Йозефата, час пройти.